Яку допомогу отримують постраждалі від негоди? Для кого рентген і комп'ютерна томографія будуть безкоштовними? Та коли бюлетені видадуть дільницям? Про це і не тільки говоримо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Хто руками, хто грішми, а хтось і харчами. Відновлювати оселі постраждалих беруться і волонтери, і чиновники. Небайдужі збирають фінансову допомогу, підприємці готові надавати знижки на будматеріали, а у міській раді вирішують, кому і скільки виділити коштів. Як долають труднощі жителі постраждалих мікрорайонів і яку допомогу отримують, Ірина Вернигора дізнавалася. Цей будинок на вулиці Холодноярській мікрорайоні Лелеківки Оксана Мінакова придбала у липні цього року. Каже, до кінця місяця мала переїхати. Робили своїми силами, так як коштів немає зразу все зробити. Ну, потрішки робили своїми силами, що могли. Жінка ніде не працює, має дочку з інвалідністю. Де знайти кошти на відновлення будинку, не знає. Я вчора лопатою виносила потолки на вулицю, викидала. Тобто те, що ми там робили, це треба робити все по-новому. Я не знаю, скільки це треба коштів, щоб це все відновити. Тому що треба зробити якось кришу. Якщо буде дощ, то далі попадають всі остальні потолки. Ми днем тут працюємо, що ми можемо по силі зробити, а вечором нас брат забирає, ми їдемо до нього. А так після буревії виглядає будинок вчительки української мови Ольги Сніжко в мікрорайоні Балашівки. Тут повністю знесло дах, розбиті вікна, а всередині падає стеля. Допомагати жінці взялись волонтери і батьки учнів. Те, що зараз ви бачите, таке воно ми і застали. Ну, це вже трохи оприлюднили. Дякуємо волонтерам, які допомагали нам в неділю весь день. Дякуємо родичам, дякуємо знайомим, які просто відгукнулись. Дякуємо батькам моїх учнів, які надають матеріальну допомогу, посильну матеріальну допомогу щодня просто. Ну, але і цих нам коштів зараз не вистачає. Наразі родина почала відновлювати дах. На це потрібно понад 100 тисяч гривень. І це не говориться про якісь дорогі матеріали, це говориться про необхідне і про роботу робітникам. А матеріалів в місті зараз немає просто. Матеріали добути зараз дуже важко. Вчора шифер шукали, шифера вже немає в місті просто. Ні в магазинах, ніде. Ми дитину лише відправили до бабусі. Була така можливість, відправили до родичів. Ми з чоловіком будинок не залишаємо. Але ми боїмося кожного шороху, ми до нього прислухаємось, кожного стукоту, грюкоту. Тому що ми не знаємо, чи воно впаде нам на голову, чи не впаде, але не залишаємо. Допомагають постраждалим, хто чим може. Готель «Турист» у Кропивницькому готовий надати 40 номерів тим, хто залишився без даху над головою. Підприємці – знижки на будматеріали. А волонтери вже почали збір коштів на відновлення будинків. Це будуть будинки літніх людей, будинки там, де є маленькі діти, і ми їх будемо перекривати повністю за рахунок коштів, які надходять на наш благодійний фонд. Це буде 18 будинків, які ми візьмемо під свою опіку. Тут не буде такого, що там тому більше, тому менше, буде стільки затрачено коштів, скільки потребує той чи інший будинок. Нам саме головне, щоб у людей був дах над головою, бо йде негода, йде зима, треба перекривати криші і робити хоча б це. У перший день волонтери зібрали вже 530 тисяч гривень. З них півмільйона перерахував Андрій Райкович. Приступити до роботи волонтери планують вже цієї суботи. Всі постраждалі отримують також допомогу від міської ради. Втім, хто у якому розмірі, буде відомо найближчими днями. Наразі підраховують суму збитків. На заклик про допомогу центральна влада так і не відгукнулася. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Рентгенобстеження та комп'ютерна томографія відтепер безкоштовні для хворих на коронавірус жителів області. Оплачуватиме держава послуги лише тим пацієнтам, які лікуються стаціонарно. Керівники цих госпітальних баз мають визначити можливість доступу пацієнтів, які проходять їх лікування, за необхідністю діагностики, з деяким чином буде вирішено питання безкоштовної для такого пацієнта обстеження на КТ або рентген.
Камери, що розпізнають обличчя та номерні знаки автівок, встановлюють на селищі Новому Кропивницькому. За допомогою них правоохоронці стежитимуть за правопорядком. Встановлять їх на в'їздах та виїздах із селища, а також поруч із центральним ринком. Селище Нове приєдналося до міста, і оскільки вони вже є місто, то на них поширюється наша програма «Безпечне місто». По місту у нас на сьогоднішній день вже більше 150 камер виходить. Це буде десь 8-10 камер, і вони запрацюють буквально на, я сподіваюся, на цьому тижні. 726 тисяч 808 виборчих бюлетенів видали в обласній територіальній виборчій комісії. Їх розподілили між 49 районними, міськими та селищними ТВК. Вже на місцях вони роздаватимуть бюлетені на дільниці. За їх видачею спостерігала Анна Гончаренко. Добавили роздом. Є. Будь ласка, троє членів комісії, готуємо паспорти і печатки. Проходимо, дайте. Хто ще? Видавати бюлетені розпочали з 8 ранку. Аби уникнути скупчення людей, кожна комісія прибуває на визначений час. Втім, затримок уникнути не вдалося. Євгеній Цехмістер скаржиться, представники поліграфічного підприємства не розсортували продукцію відповідно замовленню та й доставили не всю партію. Обіцяли одне, обіцяли викладку відповідно до нашого замовлення, а викладка відсутня взагалі. Тобто зложені бюлетені в случайному порядку поки що не привезли 45 тисяч інформаційних брошур. Члени Новоукраїнської міської ТВК чекали на свою чергу з 8 ранку. Втім, отримали бюлетені та інформаційну продукцію із затримкою в понад 2 години. 15 тисяч 536, там у нас, скажімо так, по підрахунку, із запасом. І чекали недовго. Ну, з 8 часов, це недовго, я вважаю. Далі комісії під супроводом представників поліції вирушають до районної ТВК, аби отримати бюлетені там. І лише після цього поїдуть до територіальних виборчих комісій на місцях. Видавати бюлетені дільничним виборчим комісіям почнуть завтра. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Майже половина кропивничан, які підуть на вибори 25 жовтня, голосуватимуть за чинного міського голову Андрія Райковича. Такі дані оприлюднила соціологічна група «Рейтинг». Опитування проводили серед жителів Кропивницького віком від 18 років в період з 3 по 10 жовтня. За Андрія Райковича готові проголосувати понад 49% опитаних респондентів, майже чверть – за Артема Стрижакова. Інші кандидати на посаду міського голови Кропивницького набрали 8 і менше відсотків голосів. Можлива статистична похибка складає не більше 3%. Голосування за проекти громадського бюджету 2021 стартувало в Кропивницькому. На реалізацію громадських ініціатив з міського бюджету виділили 5 мільйонів гривень. Цього разу до участі приймали тільки малі та соціальні проекти, на реалізацію яких потрібно не більше 300 тисяч гривень. Триватиме голосування до 1 листопада в онлайн-режимі. Зробити це можна на платформі електронної демократії, в терміналі Приватбанку та месенджерах Viber і Telegram. Проекти були спрямовані на благоустрій мікрорайонів, на організацію спортивних заходів. Були навіть туристичні проекти для проведення масових свят, але вони там трошки в бюджет не вписалися, їм відмовили. На підвищення освітньої якоїсь бази, яка існує в школах. Як показав карантин, коли люди сиділи вдома, зараз не вистачає дитячих майданчиків, спортивних майданчиків. Такими були новини вівторка. Далі на вас чекає прогноз погоди з Марією Тарасенко. Я з вами прощаюся до завтра. Вітаю, ви дивитесь прогноз погоди. 21 жовтня на небі спостерігатимемо мінливу хмарність, опадів не очікуємо. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря вдень коливатиметься від 9 до 14 градусів тепла, вночі стовпчики термометрів покажуть 1-3 градуси із позначкою плюс. У місті Кропивницький очікуємо вдень від 14 до 16 градусів вище нуля, вночі 2-4 градуси тепла. Радіаційний фон по місту становитиме 13 мікрорентген на годину. У нічні години подекуди ймовірні заморозки. А ще не забувайте, що тумани можуть провокувати ДТП, видимість погіршується та й вологі на дорогах вони додають. Бережіть себе і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».